Подаруй собі неймовірний вечір на кращих заходах цієї осені. 15 листопада на Українській Пробас Харді та Наоні Оркестра. 16 листопада Symphony Rock Resonance. 21 листопада велика танцювальна подія. 22 листопада провокаційна танцювальна вистава «Сукня». 30 листопада Олександр Пономарьов та Михайло Хома з симфонічним оркестром. Обирай кращі місця за кращими цінами.